Колегія розпочала роботу із пропозиції голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського вшанувати пам'ять загиблих українських воїнів хвилиною мовчання. Під час свого виступу очільник області окреслив основні вимоги, які нині ставить суспільство перед прокуратурою області. Хочу виділити основні напрямки, які особливо важливі в даний момент. Перш за все, це запобігання та протидія корупції. Ми не можемо збудувати повноцінну державу, повноцінну європейську державу, ми не можемо розвиватися як європейська держава, допоки в суспільстві є корупція. Я маю на увазі, це корупція в державних органах влади, а також правоохоронних органах. Ми повинні повністю змінити думку суспільства про те, що керівні посади та взагалі посади в органах державної влади чи в органах прокуратури використовуються як інструмент власного збагачення. Прокурори відзначають, що незважаючи на нестабільну ситуацію в країні, з початку року спостерігаються позитивні тенденції у сфері додержання законодавства. Хоча є й проблеми, зокрема зростання кількості злочинів, скоєних дітьми. Спільними зусиллями усіх правоохоронних органів області досягнуто зниження більш як на 9% кількості зареєстрованих кримінальних правопорушень. Що варто особливо відзначити, що на 13 зменшилося число особливо тяжких і тяжких злочинів. Закріплено тенденцію до гуманізації застосування запобіжних заходів. Відтак, порівняно з минулим роком, на 14% зменшено кількість осіб, які тримаються під вартою, а неповнолітніх удвічі. Проте кількість окремих видів злочинів зросла. Лише половина кримінальних правопорушень розкрита. Особливо турбує стрімкий ріст дитячої злочинності, і це вимагає від нас застереження уваги та виправлення ситуації. Займаються прокурори і протидією корупції, яка охопила фактично всі сфери державного управління. У відповідальності притягнуто 473 посадових осіб органів влади та місцевого самоврядування, з яких кожен другий посадовець органів державного контролю. Зареєстровано 40 кримінальних проваджень, з яких 7 вже направлено до суду. Зокрема, за ініціативою прокуратури в області розслідуються актуальні кримінальні провадження стосовно посадових осіб управління Державної міграційної служби України в Житомирській області, які упродовж 2014 року вимагали від громадян зайву сплату коштів за видачу закордонних паспортів, внаслідок чого спричинено збитків в сумі понад 600 тисяч гривень, та за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Житомирської міської ради при розпорядженні майном комунальної власності, внаслідок чого завдано шкоду на суму понад 600 тисяч гривень. Наголошувалось на необхідності активізації роботи прокуратури, адже нерозв'язаних проблем та невирішених завдань у прокурорів ще вистачає.